Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. У палатах інфекційного відділення Тернопільської лікарні швидкої допомоги, де прийматимуть хворих на коронавірус, реконструювали систему подачі кисню. На це витратили 106 731 гривню з міського бюджету, розповів новинам директор медзакладу Ярослав Чайківський. За його словами, у лікарні встановили шафу для зберігання кисневих балонів, систему редукторів, лінію транспортування кисню в палати і розводку до кожного ліжка. Це шафа для зберігання кисневих балонів. Ось по цьому киснепроводу транспортується кисень до палат. За словами директора Тернопільської лікарні швидкої допомоги Ярослава Чайківського, систему подачі кисню монтували 3 дні працівники фірми-підрядника зі Львова. Система подачі кисню, вона використовується в тих випадках, коли у хворих з коронавірусом розвивається пневмонія. Важка форма, і коли хворі не можуть самостійно дихати, вони потребують допоміжної вентиляції легень з подачею кисню. В інфекційному відділенні встановили 6 редукторів у боксах та у палаті інтенсивної терапії, розповідає Ярослав Чайківський. За його словами, обладнання регулює тиск кисню в системі і допомагає забезпечувати хворого штучною вентиляцією легень. Якщо у хворого буде підозра на коронавірус, він буде госпіталізований саме у ці боксовані палати інфекційного відділення, які вже готові повністю до прийому хворих із коронавірусом. На сьогодні на Тернопільщині жодного випадку на захворювання на коронавірус не зафіксували, каже Ярослав Чайківський. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Щоб запобігти поширенню коронавірусу, на Тернопільщині змінили дату прощі реліквії тернового вінка Ісуса Христа. Про це повідомив архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівської української греко-католицької церкви Василій Семенюк. Коли відбудеться проща, наразі невідомо, каже Василій Семенюк. На сьогоднішньому засіданні Ради церков області виконуюча обов'язки керівника обласного лабораторного центру Оксана Чайчук розповіла представникам конфесій Тернопільщини, які заходи профілактики можна запровадити в церквах. Ну, рекомендували вести такі, довести до розуміння, до свідомості парафіян суто заходи, які би могли запобігти поширенню коронавірусної інфекції. Це менше скупчення людей, це зменшення часу проведення богослужіння, це зменшення кількості богослужінь на протязі дня, це рекомендації про проведення богослужіння на відкритому повітрі. Ну і далі представники релігійних конфесій змушені самі прийняти такі заходи, як цілування обрядових речей, це Євангелія, хрести, образи. Ну, звичайно, ми рекомендуємо користуватися дезасобами в приміщеннях культових споруд. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, станом на 17-ту годину у світі зареєстрували 116 146 випадків коронавірусу в понад 100 країнах світу. Від інфекції померли 4088 людей, видужали 64 385 осіб. Найбільше хворих у країнах Європи зараз є в Італії – 9 172 людини. В Україні зареєстровано один лабораторно підтверджений випадок COVID-19. Загалом за весь період Центр громадського здоров'я України отримав 40 підозр про захворювання на COVID-19. Наразі 4 зразки ще не досліджені, повідомив заступник міністра охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Близько 100 осіб вшанували пам'ять Тараса Шевченка в Тернополі в сквері Кобзаря, повідомила керівниця прес-служби міськради Мар'яна Зварич. Під час заходу отець Мартин Української греко-католицької церкви відправив панахиду. Після цього відбулися літературні читання. Вірші Шевченка читали студенти Тернопільського Галицького коледжу імені В'ячеслава Чорновола та учні 3-ї та 24-ї шкіл. Тернопільський народний аматорський хор імені Кобилянського заспівав «Реве та стогне», «Дніпр широкий». Під час цього учасники вшанування поклали квіти до пам'ятника Шевченку. Шевченко і сьогодні до нас промовляє словами тими, які вимагають від нас бути щирими, відвертими, відданими своїй державі,
захищати її, не виїжджати з її теренів і там служити, як кажуть панам, а тут з'єднатися з нашими всіма українцями і будувати Україну таку, яку ми хочемо бачити. Ми повинні повертатися до його творів, які піднімають патріотизм, бо Україна знаходиться в дуже складному положенні. Тарас Шевченко народився 9 березня 1814 року в селі Моринці Черкаської області. Помер 10 березня 1861 року в Петербурзі. Його поховали на Смолинському кладовищі. За 58 днів, 22 травня, прах Шевченка перевезли в Україну. Перепоховали його на Чернечій горі біля Канева. 25-річному тернополянину Андрію Горбатюку продовжили термін тривання під вартою до 8 травня 2020 року. Таке рішення оголосив сьогодні суддя Петро Гуменний. Під час розгляду кримінальної справи про вбивство тернополянки Тетяни Підвашецької в міськрайонному суді. Наступне слухання справи він призначив на 30 березня о 14:15. Більше про розгляд справи розповість Світлана Лазорик. 09.05.88.921. Об 11.45 суддя Петро Гуменний відкрив слухання. Державний обвинувач Олексій Смеричук представив письмові докази. Також фабула, його рапорт 16.04.2019 року о 15.28 надійшло повідомлення власнику магазину «Хрустик» Володимира Степановича про те, що в місті Тернополі припаркований велосипед без нагляду з електроприводу. Рапорт про те, що у чергову частину Тернопільського відділу поліції УГНТ Тернопільської області надійшло повідомлення лікаря ЄДМ номер 2 Омелянюк про те, що по вулиці Леся Курбаса 9.99 Тернополі виявлено Підвашецьку Тетяну Олександрівну. Прокурор Олексій Смеричук подав клопотання про продовження запобіжного заходу для Андрія Горбатюка тримання під вартою до 2 місяців. Тимчасового доступу до речі документів. Обвинувачений не працює, веде, як вже встановлено, антисоціальний спосіб життя, осіб на отриманні немає, обвинувачується у скоєнні особливо тяжкого злочину, за яке законом передбачено покарання у виді довічного позбавлення волі, а тому є всі підстави вважати, що перебуваючи на свободі, він може переховуватися і іншим чином ухилятися від судових засідань, що призведе до порушення розумних строків. Захисник Андрія Горбатюка Петро Грода просив у суду про цілодобовий домашній арешт. Тих даних, на які послався прокурор, в принципі, значить, не існує за виключенням його тих чи інших уявлень. В силу цього, я вважаю, значить, що міра запобіжного заходу, оголошена прокурором, значить, є необґрунтованою. Суд відправився до нарадчої кімнати. Ризиків, які визначені чинним кримінальним процесуальним кодексом, того, що мій підзахисний буде уникати певних процесуальних дій, уникати явки до суду, впливати на свідків, експертів і так далі. Сторона захисту вважає, що вони просто відсутні. За своєю суттю, цілодобовий домашній арест, про який ми і просили як сторона захисту, цілком би забезпечив його належну як процесуальну поведінку, так і можливість уникнення відповідних ризиків, на які наголошувала сторона обвинувачення. Світлана Лазорик, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, обвинуваченого в вбивстві Андрія Горбатюка визнали осудним. Такі результати стаціонарної психолого-психіатричної експертизи, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, хлопця можуть засудити від 10 до 15 років або ув'язнити довічно. Андрію Горбатюку інкримінують пункт 4 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство, вчинене з особливою жорстокістю. 27-річну Тетяну Підвашецьку вбили в ніч з 15 на 16 квітня минулого року. На тілі загиблої судово-медичний експерт виявив понад 50 колото-ріжучих ран. Вона померла від втрати крові. Після вбивства хлопець втік. Затримали його 17 квітня, а наступного ж дня суд обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою. На Тернопільщині 49-річний чоловік обрізав гілки дерев та впав з 8-метрової висоти. Від отриманих травм він помер у лікарні. Про це сьогодні повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, це сталося на церковному подвір'ї одного з храмів на території Збаразького району.
Чоловік впав через власну необережність, каже Сергій Крета. Травмованого доставили до Збаразької центральної лікарні, а звідти – до Тернопільської обласної університетської лікарні. Медикам врятувати життя чоловіка не вдалося. Пацієнт доставлений в приймальний покій з діагнозом політравма по супроводі бригади швидкої медичної допомоги з району. Обстежений, госпіталізований в важкому стані в реанімаційне відділення. Проводилися весь необхідний комплекс заходів, але, незважаючи на це, за 2 години пацієнт після поступлення помер. Хворого перелом кісток тазу, закрита травма органів грудної порожнини, закрита травма органів черевної порожнини, перелом шийного відділу хребта. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться вже о 19:00.